14 січня – потрійне свято обрізання Господня, Василія Великого і Щедрий вечір. Це чи не найбагатший святами день у різдвяно-новорічний період, який вшановується і православною церквою, і народними традиціями. Святий Василій Великий був аристократом за походженням і став аристократом духу, науки і святості. В історію увійшов також як великий добродійник. Для бідних, старих, сиріт і хворих він будував добродійні заклади, що утворили окреме містечко біля Кесарії, яке отримало назву Василіада. Святий Василій Великий отримав дар зцілення і молитвою лікував важкохворих, піклувався про бідних і немічних, а сам носив скромний одяг і їв лише хліб, сіль та воду. Також цей день ми ще святкуємо свято великого вчителя церкви Василія Великого, який був архієпископом Кесарії Каподокійської. Знаємо, він ще з малку привчався до самого такої добрих наук, старався жити побожним життям. Його сім'я, де він проживав, батько і мама, були ще також 10 дітей, 5 з яких стали святими разом із святим Василієм Великим, а також його мати також були святими, зачислені цілою церквою до лика святих. Василія Великого вважали покровителем землеробства, і саме тому цього дня основною обрядовою дією було засівання осель збіжжям. Робили це хлопчики від 7 до 14 років, вони ходили по хатах з трубинками. Символічний засіб з побажаннями здійснюють лише житом або пшеницею. Не можна ні в якому разі було засівати гречкою, рисом, пшоном, іншими крупами. Вітаємо і віншуємо вас сьогодні здоров'ям, щастям, радістю. Бажаємо вам миру, добра, Божої ласки на многі і благі літа. З народними прикметами, якщо на Василя зранку туман, то буде хороший урожай літом і восени. Якщо буде багато зірок на небі, до ягідного літа. У минулі часи говорили, якщо Василевий день у році веселий, то й рік буде такий. Новий рік до весни неподалік. Якщо на Василя тепло і сніг, літо буде теплим та дощовим. Усіх, хто носить ім'я Василя, вітаємо з іменинами. Сьогодні день ангела і у нашого оператора Василя Панчука, який здійснює зйомку цього сюжету. Вітаємо тебе, Василю! В сьогоднішній день хочемо привітати в особливий спосіб з іменинами всіх тих, які носять ім'я такого гарного і славного великого святого, учителя церкви, Василія Великого. Це всіх Василів і Василин. Зичимо вам найперше, це міцного-міцного здоров'я, радості, достатку, любові, щоб це весь цілий рік вас завжди був сповнений різними добрими подіями, гараздом на многі і благі літа.